Катерина Луцик, ветеранка війни, зараз займається волонтерством. На конференцію жінка прийшла розповісти про підсумки роботи та плани, які підготувала організація «Захист та об'єднання волонтерів». Також благодійниця запрошує колег долучитися. Мені здається, що кожен з нас в такому темпі швидкому живе, постійно кудись біжимо, кожен робить свою роботу, але ми вже давно зрозуміли, що це не спринт, а марафон. І коли збирається таке коло людей, ми один одного мотивуємо, допомагаємо, комунікуємо, можемо допомогти в різних питаннях один одному, якщо вони виникають в якихось труднощах, тому що ми працюємо в різних сферах напрямків діяльності. Захід організували у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії. Заклад провів 14 конференцій «Духовні витоки Поділля». Цьогоріч обрали тему «Волонтерство». Академія неодноразово займалася благодійною діяльністю. Ми зібрали потужних волонтерів Хмельниччини, які дуже багато роблять для фронту. Возять автомобілі, збирають гроші, купляють дрони. І, знаєте, люди так собі тихенько вдома працюють, десь плетуть сітки. А, мабуть, ми повинні їх знати, наші студенти повинні знати. Ми повинні дати їм якусь певну платформу для того, щоб вони могли обмінятися досвідом. Загалом на конференцію запросили понад 20 благодійників. Було обговорено тему волонтерського руху та історичні згадки про перших представників на Хмельниччині. Будь-якого роду заходи, які надають можливість комунікувати, спілкуватися, обмінюватися ідеями, думками, посилювати одне одного, дуже корисні для будь-яких громадських організацій. Адже це зона співпраці та взаємодії. Ми виявляємо додаткові потреби населення і згуртовуємося, щоб їх подолати. Кожен учасник підготував промову про організацію, у якій бере участь. Розказав про зроблену роботу, поділився досвідом та анонсував нові проекти. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».